блядь, полиноска хорошая, можно забрать. Вон дивись, Олег Василь. Переноска, блядь. Хтось босяка даже побіг, он, блядь. Один, блядь, вообще без обуви. Оце що таке? Шапка, блядь. Шапки. Це шапки, Сергій Іванович. Гамаз, блядь. Світер, блядь. Це мамка дала нам. Що, дала мамка вам кацати, ебать? А так, що ти маєш підходити, да? І що? Що? Чибін. Я щоб ніхто не сумнівався, чи є вам. Чибін.